з тобою місцями помінятися. Ти краще скажи, що бити сімдоманим посохом! А де наша паличка? Посох, дура. Прикольно. І де він? Не знаю. Прикольно. Шо? Ну і де це старе придло? Не знаю. Ясно. У нас діда злямзали. За мною! Це якась западня. Все обшукав. Що таке? Нема. Все обдивилась, навіть на горі немає. Подівся кудись дідусь. А не хер на нього. Він ще живий. Ага. Якщо він у міліцію піде? Не, Леська, я в тюрму не сяду. Що ти хочеш? Я хочу пісять. Я відділю. Класний сільський фолк. Прикольно. Що з ним сталося, Рома? Здається, Олеська, стався повний... Капець. Я б сказав конкретніше. Ой, Рома, так а що ж з ним сталося, Ромчик? Не знаю, але... У мене виросли груди і жопа. А. Ну, ти зрозуміла. А ще, Ромочка, у мене виросли отакі от лапи. І волосся по всьому тілу. Волосся можна поголити, Леська. А от що, от з цим? Це ж не повідрубуєш? Не повідрубуєш. Ромчик, це ідея. Я його відріжу. Леся, це не вихід! Леся!
Ані, Леська, не роби цього, я прошу. Та Рома, не підходь, Ромчик, не підходь. Це кінець, розумієш? Ромчик, у мене твій кінець, це капець. Леська, по-перше, тобі буде боляче, Леська. Що буде тобі боляче, не мені? Це твій поніс, а не мій. Ясно тобі? Лесенька, кисунчик мій. Буде багато крові, Леся. Леся, буде багато крові. Я крові не боюся. Ти у нас сикло. Сикло! Леська, ти перестанеш бути мужиком. О! Але й бабою теж. Проблема. Проблема. Покій. Кицюнько. Ну, це я, Рома. Лесю. Я його відріжу. Ні. Я його відріжу. Моя маленька. Я тобі відріжу. Рома, ти переб'єш.